Привіт усім, це громадське. Як би ми не хотіли, але замість перемоги ми розповідаємо сьогодні про зраду. Тому що наша знімальна група самого ранку другого дня функціонування поїзда Київ-Бориспіль, який з'єднує головний залізничний вокзал та міжнародний термінал Д аеропорту Бориспіль. Ми зранку вирушили, хотіли розповідати про те, як їздить цей повітряний експрес, про те, як все добре, про те, як купляти квитки і тому подібне. Але насправді потрапили у справжню халепу, адже в дебютний день, так би мовити, існування цього потяга, він зламався. Що у вас, витягували? Двоє людей випрыгнули і убежали в поле. Поїздка на столичному аероекспресі мені обійшлась 550 американських доларів. Ну що, пішли шукати електричку, начебто, за попередньою інформацією, вона має бути на 14-й колії. Ну ось, щось схоже на те, бачите, написано Бориспіль, Київ, найближче відправлення о 10:43, зараз 10:16, тому в нас є трошечки менше, ніж півгодини для того, аби з'ясувати і розповісти вам, наші глядачі, все, що відбувається. Так, в приміщенні знімаю шапку. Ну що, поїхали? Ось тут такі є, я бачу, автомати для продажу квитків. Нормальний квиток коштує 80 гривень. Пішли до оплати. Оплачуємо замовлення карткою. Так, пін-код мій не знімати. Ілля, як ти щасливий, що запустили такий експрес? Дуже. А особливо з тим, що ти зараз так? Враховуючи те, що я за кордоном не був 7 років, то якраз. Загалом же у залі очікування на Київському центральному вокзалі от, до відправлення експресу до аеропорту Бориспіль місць небагато. Так візуально, можливо, 50-60. Тобто не розраховують Укрзалізниці на те, що, мовляв, там буде просто тоннами і сотнями люди літати, але насправді і про це свідчить, зрештою, і графік, коли ходять ось ці поїзди до аеропорту Бориспіль, плюс-мінус раз в годину вони будуть відправлятися, щоправда, в час пік, зранку та ввечері, буде менший інтервал між відправленнями поїзда. Окрім цього, в залі очікування є розетки, можна все спокійно собі підзарядитися. Розетки, оце що вразили, розетки. Найбільше вразили. А час очікування? Ну так, непогано час очікування. Час, так, зараз цей час проміжок в час, так? Ціна? Приємно, дешевше. Ну і саме головне, мені здається, що безпечніше від транспорту і швидше. Ціна, я пам'ятаю. Цей чоловік ще не знав, як пошкодує про свої слова. 11:02. We'll arrive on the track number 3. Ну, як перша доба, як вам? Чесно, страшно, але думаю, що з усім справимося. Що люди кажуть? Люди кажуть, дехто здивований, дехто дуже, поки що тільки хороші відгуки. Поки що тільки хороші відгуки. Це вже люди вийшли, так? Ну так. Ух ты. Мамы нет. Куда сюда? Никто не убежал, все на месте, все люди. Только двое людей выпрыгнули и убежали в поле.
Ну, невеличкі затримки і заминки в нашому русі відбуваються, тому що вже б ми мали проїхати 49 хвилин в дорозі, але впродовж прямування до аеропорту Бориспіль ми вже робимо другу зупинку. Тобто наш експеримент трошечки показує невдалі сторони Київського Бориспільського експресу. Все буде добре. Дайте трошки часу. Вони трошки їх під. Та ми розуміємо. Ви ж розумієте, тільки запустили другий день. Тобто, ну бувають форс-мажори, це техніка. Та, ну, якби, да. Мамка, ви ж маєте розуміти, що це від нас залежить. Тобто, ну трошечки вони катаються, все відрегулюють і будуть вони бігати як час. Ну а нам що робити? На підступах до самого аеропорту за 5 кілометрів до нього електричка зламалася. Ми зараз чекаємо на те, аби тягач відбуксирував все ж таки нас до аеропорту. Наша знімальна група теж тут перебуває. Однак так само паралельно тут є ще інші люди, які запізнюються вже на літак. Що, вже з'ясували причину чи ні? Так. Ну так що, питайте буде. Похоже, вот решение бежать было правильно. Да, наверное, дорога совсем рядом, оказывается. Наверное, да. Кому-то, блин, 200 метров до машины. Ну, так сказали, 20 минут подождать, и еще через 10 будем там. Сколько будет? 3 хвилини, так? Он с Киева едет, да? Не-не-не. Так, звідти, з тієї сторони. Так, ми написали. Скільки времени осталось? 3 минути. Засікай. Я разговаривал с Борисполем, ну, с оператором Борисполя. Они дали телефон катарских авиалиний, но, к сожалению, там никто не брал трубку. Ага, а сам Бориспіль щось обіцяв допомогти? Нет, они сказали, что это не в них компетенция. Угу. Наскільки ми загалом... Коли ви мали прибути до аеропорту? Ну, получается, в 11.37. Угу. І вас виліт був 12.45? Так. І ви запізнилися виходити? Так. Добрий день. Опоздал я на рейс, потому что застрял поезд. Вот это телевидение здесь. Ну, столичный экспресс, ну, просто подвел, скажем так, всех, не только меня. Ну, я, как бы, наверное, больше всех материально пострадал, да, и получается, что ну, компания, к сожалению, не может предложить никаких скид. Маршрут был, значит, Киев-Доха, Доха-Мельбург, Мельбург-Волкост. Рейс у меня был в 12.45, я пришел на вокзал в 10.10 утра, да, ну, скажем так, и купил билет на столичный аэроэкспресс, и, собственно, ну, в надежде, что он там приедет вовремя, там, сколько, 37 минут, то есть по времени я успевал абсолютно. У вас был на 11.01. Да, на 12 годину, да. То есть, чуть просто... пизно, трохи пизно, насправді. Ну, впритык, да. Но, тем не менее, это больше, чем час, да. Компания предложила вариант на следующий день. Абсолютно тот же рейс, абсолютно те же стыковки стоимостью 550 американских долларов. То есть я заплатил своей кредитной карточкой, ну, вот, собственно, и все. И получается, поездка на столичном аэроэкспрессе мне обошлась 550 американских долларов. Всі люди, які потребують компенсації, ми будемо з ними працювати, нікого не залишимо, все зробимо. Зараз ми в графіку і ми працюємо далі. Ми тим часом будемо повертатися повітряним експресом назад на студію, назад додому. Сподіваємося, він цього разу не застрягне, але хочемо усім наперед сказати.
сказати і нагадати. Друзі, плануйте свої поїздки завчасно і приїжджайте в аеропорт, ну, щонайменше за півтори, а то й дві години до відправлення, аби не потрапити у такі прикрі ситуації, як українець, що працює в Австралії, Даніель Беккер. Пішли.